У прямому ефірі на телеканалі «Відкритий» працює прес-центр. Говоримо сьогодні про податок на паї. 6 тисяч гривень пропонує влада сплачувати за земельні паї. Хто буде платити та кому це принесе прибуток або хто від цього постраждає, нам розповість Василь Підлужний, адвокат. Доброго дня. Доброго дня. Василю, розповідайте, перед ефіром ви почали говорити, я поки що нічого не зрозуміла, тому якщо можна, розповідайте нашим телеглядачам, можливо, щось вони зрозуміють. Так, да, дякую. Дивіться, ну спробую трішечки спростити, як умога можливіше розказати спрощено про цей податок. Фактично йде мова про законопроект 3131-д, йде мова про встановлення нового, так би мовити, податку. Це поставлене податкове зобов'язання, ППЗ. Ну, фактично, зміст його назву, ну, його назва зміст не розкриває. Якщо коротко, то цей податок фактично направлений на те, щоб боротися з тими людьми, які використовують, так би мовити, в тіні земельні ділянки і при цьому не декларують відповідних податкових зобов'язань, перебувають там в більш кращих умовах з точки зору податків з іншими платниками, які сумлінно платять. Ну, так би мовити, боротьба з тіньовиками. Даний законопроект. Проте, я вважаю, що це не є досить вірним способом, який обрав законодавець, з огляду на наступне. Фактично, законодавець каже, що ми встановимо 4,5% від нормативно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка – це стільки, скільки по обліковим даним держави коштує земля. Тобто, наприклад, там в Новомосковському районі земля 1 гектар десь коштує там 42 тисячі гривень, там 40 тисяч гривень. В різних регіонах вона може бути різна. Тобто, в даному випадку там земельний пай складає від 4 до 6 гектарів. Буває і більше, буває і менше, там в залежності від якості ґрунтів. Тобто, мова йде десь 160-200 тисяч оціночна вартість земельної ділянки. І законодавець каже, окей, якщо ти власник земельної ділянки і не здаєш її в оренду, то ти додатково до земельного податку ще повинен заплатити 4,5%. Тобто, у нас є земельний податок, його платять всі власники землі. Тобто у тебе там земля під будинком, ти платиш земельний податок, там тобі або сільська рада, або там податково розсилає такі податкові повідомлені рішення, де там 400 гривень, ну, да, по-різному, листи щастя. Тобто це, а в даному випадку ти окрім земельного податку ще вводиться ще один податок, це оце поставлене податкове зобов'язання. Ну я вважаю, що це щонайменше не є ефективним і нерозумним, тобто в тебе вже є один податок, який адмініструється з тих самих сум. Тобто ти з тих самих сум сплачуєш земельний податок, чому вводити ще додатковий якийсь податок, який також сплачувати з цих самих сум? Чому неможливо змінити в межах цього земельного податку, якщо ви вже хочете щось змінити? Тепер стосовно ще негативу, який несе цей законопроект. Він несе негатив ще й для користувачів цих земельних ділянок. Законодавець придумав таку формулу, і він каже, окей, якщо ти користуєшся цією земельною ділянкою, ти теж повинен платити цей, так би мовити, податок ППЗ, поставлене податкове зобов'язання. Але ти рахуєш там свій цей податок на всі земельні ділянки, що ти користуєшся, але віднімаєш певні податки, які ти вже сплатив державі. Тобто у нас, окрім того, що вводиться новий податок, ускладнюється його адміністрування, вводиться додаткова звітність. Підприємствам доведеться додатково розраховувати, скільки цих податків вони платили. Норми законодавства, знову ж таки, не чіткі. Які саме податки, там сказано, що зв'язані з господарською діяльністю. А у нас податківець прийде, один скаже, ну окей, це пов'язано з твоєю діяльністю. А інший скаже, а оці телефонні розмови, що ти платив там Vodafone, це не пов'язано з господарською діяльністю. І знову почнеться складнощі. І таке інше. Я вже не кажу про те, що це держава, всі ми, платники податків, знову скинемось на податкову службу, щоб вони додатково мали апарат на те, щоб контролювати і перевіряти дані, скажімо так, даний податок. Я вважаю, що це є недоцільним. Крім того, тепер щодо розміру. Я вже трішки сказав, що цей розмір він є в відсотках і буде стосуватися відповідної нормативно-грошової оцінки вартості землі. Якщо прикинути там в нашій області, то він може складати від 1500 до 1900 гривень за гектар. Тобто не 6 тисяч гривень. Звідки, що це за цифра? 6 тисяч гривень – це просто вони взяли середню вартість гектара на території України, порахували 4,5% від них, і це вийшло 1200 гривень на гектар. Бо середній пай – це десь 5 гектарів. Тобто 1200 гривень на гектар, разом це 6 тисяч. Якщо ти власник землі і ти здаєш її в оренду сільськогосподарському підприємству, то ти не будеш платити цей податок. Ну, тобто в цьому є, звісно, плюс, тому що це був би повний абсурд.
що платить і користувач, і власник. Власник. Да, це було б повністю абсурдно, на щастя, так не відбувається. Тепер у нас при цьому ще закладаються різні податкові ставки. Тобто, якщо ти користувач, фізична особа-підприємець, то ти будеш платити 2%. Якщо ти ТОВ, то 4,5%. Ну, тобто, наш законодавець знову ж плутає гаряче з м'яким, і замість того, щоб не робити податкову дискримінацію, вибачте мене, у нас фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування може мати обороти 50 мільйонів, 100 мільйонів, це не обмежено. Тобто, а чому ми ТОВ тоді дискримінуємо? Ну, тобто, у нас нерозумний підхід, я вважаю, в даному випадку щодо оподаткування, з тих вже міркувань, що я зазначив. І крім того, це податкове навантаження, я не розумію, чи виграє взагалі держава від цього. Чи допоможе вона з цими тіньовиками. Ну, на мій погляд, не зовсім. Тому що у держави відсутній нормальний облік цих всіх земельних ділянок. Тобто, нормальне напрацювання між баз податковою і земельними ресурсами. Тобто, у нас знову ж таки комусь будуть виставляти, комусь не будуть виставляти, десь якісь бази будуть задвоюватись, якісь бази не будуть підтягуватись. Ну, як зазвичай, тому що у нас же була одна база по кадастру до 2013 року, після 2013 інша база. Тобто, старі договори, вони, мабуть, не підтягуватимуть, будуть людям виставляти, люди будуть нервувати. Ну, коротше кажучи, без того, щоб навести порядок в цій системі, вводити якісь нові податки, це, на мій погляд, ну, неправильно. Ну от якраз хотіла запитати, чи виграє від цього держава і чи виграють від цього власники земельних паїв, власне? Я скажу так, що власники земельних паїв не можуть від цього виграти ніяк, оскільки фактично створюючи додаткове податкове навантаження для користувачів землі, вони ускладнюють роботу тим, хто її цю землю використовує. Ну, якщо вони здали в оренду. Якщо ускладнюється життя тим, хто її використовує, той, хто фактично працює на землі, отримує прибутки, сплачує податки, то, звісно, їм стає гірше. Якщо їм стає гірше, звісно, вони вже там не такі будуть вільні, ну, так, якщо це вже так мислити наперед, їм буде, мабуть, складніше там платити більше цим людям. Вони будуть там менш зацікавлені, будуть казати, слухай, ну, от ми ще от стільки там, наприклад, платимо додатково державі за оце. А чи виграє від цього держава? Я думаю, ні. Оскільки в даному випадку встановлення цього нового податку буде потребувати значних ресурсів. Вирахувати правильність його сплати – це теж значні ресурси. Це треба все рахувати. Третє, чи являються ці значні ресурси співмірними з тим, що держава втрачає від того, якийсь дрібний фермер там використовує без договору там 5-10 земельних ділянок? Ну, на мій погляд, питання досить риторичне. Бо який ти би закон не написав, який би ти правила не встановив, все рівно буде хтось, хто їх порушить. І тут питання в тому, чи коштує це тих грошей знайти того порушника, з тим, що ти отримуєш в результаті від того, що ти його знайдеш. В даному випадку, зазвичай, позадовірне використання, їх вже практикують не великі господарства, або середні, або навіть, там умовно кажучи, там, не зовсім малі, там, наприклад, там, від 500 гектарів, мабуть, вже ні. Тому що, якщо в тебе нема договору оренди землі з людиною, то фактично будь-хто може прийти і скосити врожай, і сказати, я з людиною от, домовився, от у мене договір там, на 6 місяців, і от це мій врожай. У нас же чия земля, того і врожай. Тому, ну, такі от вже більш-менш господарство, вони позадоговірний порядок не використовують, тому що це для них великі ризики. Вибачте, купи там горючку, купи там зерно, посій, витрати там, я не знаю, там 6-8 тисяч на гектар, а потім до тебе прийдуть і хтось скосе. Ну, я вважаю, що багато хто вже, на щастя, на такі ризики не піде. Мені здається, було б дуже правильно от подумати з цієї сторони, з точки зору захисту тих осіб, які посіяли той врожай. Або якихось там, можливо, якихось... Ну, знову ж таки, було раніше пільга для сільгоспвиробників. Це пільгова ставка ПДВ. Тобто особа, замість того, щоб перераховувати повністю ПДВ в бюджет, вона отримувала, ну, там спочатку в повній мірі, потім частково цей ПДВ на свої виробничі цілі. Тобто в даному випадку було б можливо доцільно повернутися до цієї ідеї, таким чином стимулювати в білу людям працювати, а не навпаки створювати якісь нові податки, ускладнювати процедуру, робити податкове навантаження на інших людей. Тим паче є у нас землі, які взагалі там людина померла, спадщина не відкрилася,
і теоретично на кого виставляти ці податки. Це ж знов ж таки, а що тоді спадкоємці, якщо вони там приймуть через 3 роки, наприклад, що їм ти доведеться платити? Вона ж спадкоємець приймає з усіма боргами. Тобто, розумієте, вводиться, ну, просто, на мій погляд, не продумано. Ну, плюс це може ввести в тінь ще більше людей, більше фермерів, ніж, ніж зараз є. Можливо, не те, що в тінь, а можливо, просто може вплинути на ринок, на конкуренцію. Тобто, звісно, якщо ти там великий агрохолдинг, тебе є достатньо там податкових радників, бухгалтерів, в тебе є юристи. Вони зможуть це вирахувати, обрахувати, і в результаті для великого господарства нічого не зміниться. Ну, трішки можуть якісь адміністративні затрати збільшиться. А якщо в тебе мале господарство, у тебе там бухгалтер, ти там його там просиш раз на рік чи там скільки, щоб там він звітність подавав. Він за цим всім не слідкує, не знає там весь твій облік. Твій облік там не в такому стані, що там один це бери, витягуй там просто і порахувати легко все. А в тебе невелике, ну це вдарить по невеличким господарствам, реально. По невеличким господарствам або по людям, які, наприклад, там, може, самостійно також обробляють, і у них реально нема такого прибутку. Ну, і зрештою, чим це відіб'ється, чим це може закінчитися? Ну, я сподіваюся, що цей законопроект взагалі не пройде. Тому що, на щастя, коли його зареєстрували, це вже не перший законопроект. Він був відхилений комітетом. Але його доопрацювали, встановили оце 2% для ФОПів, там щось трішки покращили, на їхню думку, на мою думку, не особливо. І зараз вже він пройшов комітет. І, можливо, буде включений в порядок денний наступної сесії. Ну, я сподіваюся, що даний закон в такій формі не буде прийнятий, або буде там істотно доопрацьований, але сподіваюся, що не буде. Тому що, ну, вибачте мене, навіщо вводити новий податок? Це просто нерозумно, нелогічно. Це податок на податок виходить. Ну, тобто, у нас є податок на землю, ти його платиш, у нас є фіксований податок, ти його, ну, це є група, четверта група єдиного податку, так він раніше називався фіксований. І в тебе ще буде додатковий це ППЗ, який ти також повинен розраховувати, витрачати на цей час гроші і таке інше. Ну, на мій погляд, це неправильно. Як ви думаєте, на вашу думку, для чого був створений такий законопроект? Що... Для чого був створений? Щоб що? Я думаю, ну, от є, так би мовити, мотивація, яка там публічна. От публічна мотивація в тому, що там ініціатор законопроекту стверджують, що оці тіньовики спотворюють конкуренцію. Що є от чесні білі господарства, які всі платять всі податки, які повинні платити. А і у них, відповідно, якщо ти платиш всі податки, в тебе певний там прибуток, він зменшується, звісно. А якщо ти тіньовик, ти ж не платиш оцих цих податків. Тобто в тебе прибуток трішки більше. Тобто вони кажуть, що фактично відбувається дисбаланс у конкуренції. І найбільша там ідея в тому, що цей дисбаланс виправити. Але я вважаю, що це неефективно. Тобто, по-перше, хто між ким конкурує? Тобто, хто позадоговірно використовує? Що ми ж повинні розуміти цільового порушника. Ми ж не можемо встановлювати правила, точніше, можемо, але це, знову ж таки, нелогічно і неправильно. Якщо ти замість того, щоб розробити ефективні механізми відносно конкретних порушників, ти замість цього встановлюєш додаткові правила для всіх. Тобто, фактично, ти працював в білу, тобі було складно, а тобі ще буде складніше. А той, хто працював в чорну, ну, йому може трішки складніше, а може і ні. Це ж розумієте. Тому що адміністрування як буде працювати? Будуть його бачити, не будуть його бачити? Ну, на мій погляд, було б доцільніше, як я вже сказав, що треба було б покращити ситуацію там, з тими, хто в білу використовує, тобто, там, щоб ці всі моменти були простіші для них. А для чорних можливо підняти земельний податок? Ну, треба знову ж таки думати, чи це потрібно робити, чи ні. І я би вирішив цю дискримінацію, прибрав відносно того, що тільки там платник єдиного податку четвертої групи, тоді, якщо ти йому здаєш в оренду, то ти звільняєшся тоді від земельного податку. Тобто, можливо, просто встановити, якщо ти її здаєш в оренду, то ти звільняєшся і все. Тобто... А чи є вже якась реакція фермерів? Чи, може, до вас доходили якісь там, не знаю, та, люди, які... Ви знаєте, фермери, вони ж дізнаються, мабуть, їм є чим зайнятися. Вибачте, у нас іде там жнива, зараз, жнива,
зараз буде посівна, потім знову жнива. Ну, тобто їм не до цього, щоб відслідковувати всі можливі законопроекти. І вони ж зазвичай вже дізнаються, коли їм вже прийшли папірець і сказали, опа, а ви ще тут повинні там 50 тисяч заплатити, наприклад. Тобто от у фермера в постійному користуванні там плюс-мінус 50 гектарів. Ну, це ті фермерські, які створювалися там 90-ті, на початку 2000-х, коли був ще попередній земельний кодекс. Ну, тобто, порахуйте, їм додатково треба от за ці 50 гектарів треба буде заплатити по 2 тисячі за гектар, наприклад. Ну, чи по півтори. Ну, це значні кошти, а при цьому не враховується, чи врожайний год, чи не врожайний год. Ну, я вважаю, що так недоцінно і так не можна. Ну, сподіваюся, що все ж таки або законопроект буде допрацьований, або люди якось самі виправлять цю ситуацію разом. Єдине, що хотів сказати, що у нас завжди відбувається спекуляція. От не розумію тільки одного, навіщо наші політичні еліти, розуміючи, що такі тендітні теми, навіщо вони про них кажуть, тому що от зараз можна там в інтернеті прочитати, що власників паїв всі повинні будуть платити по 1200, десь по 1500, десь по 2000 за гектар. Тобто це така йде інформаційна, там, скажімо так, хвиля, яка просто розхитує ситуацію і каже, ну, вона ж каже неправду. Тому що ні, не повинен. Якщо ти здаєш, не повинен. А у нас же кажуть, що вон ринок землі в наступному році, тому держава спеціально під ринок землі, щоб всі пайщики були винні комусь гроші і щоб вони обов'язково продали. Ну, я вважаю, що це спекуляція, ну, я вважаю, що влада сама винна, що такі спекуляції можливі. Тому що треба пояснювати, а можливо навіть і не робити такі вчинки, які можуть призводити до таких маніпуляцій. Дякую вам за те, що ви до нас завітали, за те, що спробували пояснити. Сподіваюся, що телеглядачі зрозуміли, про що йдеться мова. Якщо ні, то читайте і ще раз переслухайте те, про що ми говорили, адже це ваша обізнаність і ваші гроші, і ваша земля. Дякую вам за увагу, передаю слово своїм колегам. До побачення. Дякую.